Він воював за Україну, а тепер веде боротьбу за життя свого сина. Біда сталася в родині воїна 72-ї бригади. Його молодший син Павло хворіє на гострий лімфобластний лейкоз. Іншими словами, це рак крові. Хлопчикові потрібні дорогі ліки, спеціальні харчування. Зарплати військового вистачає лише на кілька днів терапії. Тож і він, і його побратими звертаються до кожного, хто може допомогти. Ми звертаємося до цих воїнів 72-ї бригади, яка зараз бореться під Авдіївкою, з проханням урятувати життя сина Василя Мельника. Нет ничего страшнее видеть, как болеет твой ребенок. Это страшно. Фух. Тепер в нього інша війна. Він бореться за синове життя. У нього острий лімфобластний лейкоз. Від початку війни Василь у складі 72-ї бригади побував у найгарячіших точках Донеччини. Донецька область, Амвросівка, Волноваха. На стіні усе, що наслужив. За оборону Маріуполя, за зразкову службу, за безпреривну службу нашої бригади. Та найбільше він пишається не власними нагородами, а відзнаками свого 14-річного сина. І молодший син, і старший син у мене займаються карате. Всі його награди. Такий спортивний, він, живенький. У цьому змученому хіміотерапії хлопцеві важко впізнати активного Павла. Разом з мамою він вже півроку живе у лікарні. У його палаті усе стерильно, тож спілкуємося лише кілька хвилин і на порозі – у халаті та масці. Мама Павла каже, після двох блоків хімії організм сина дуже ослаблений. Хлопець майже не встає з ліжка, йому важко говорити. Після хімії відновлюється тяжело. Там страдають органи. Після хімії облазить слизиста рта, появляються язви. Сам Павло, як справжній чоловік, не жаліється. Все нормально. Во рту вилазило всяке. Через вражені хімією органи Павлу потрібне спецхарчування та підтримуючі препарати. Василь каже, його зарплати у 8 тисяч гривень вистачає на 3 дні. Я збираю все, щоб в будь-який момент я можу відчитатися за каждую гривну, за каждую копейку. И 10 тысяч, и 9 тысяч. Нужно питание, нужно другие препараты. То есть их необходимо покупать. Но тяжелая химия, она в принципе у них є завжди. Ми за нею нічого не платимо. Лікарі кажуть, Павло дуже тяжко переносить хімію. Наразі його стан стабілізували, та як реагуватиме організм далі, не знає ніхто. Після другого блоку состояние було дуже тяжке. Він поражається слизистою полості рта, кишечника, в общем. Поэтому він не може їсти, болі і все остальное. Ну, зараз він готується к третьому. Надіємося, що третій він перенесе легше. Допомогти родині захисника взялася Українська біржа благодійності. Зі 120 тисяч гривень завдяки вам вже зібрали половину потрібної суми. Долучитися може кожен, натиснувши «Підтримати». Василю Олександровичу, знай, що перемога буде за нами, ми з тобою. Тримайся. Ірина Драбок, Ярослав Тихомир, програма «Вікна», СТБ.